Ще раз давайте повернемось до штабу Юлії Тимошенко. Який настрій у самої Юлії Володимирівни? Спитаємо про це Катерину Лисенко. Катю, вітаю, що відбувається в штабі зараз? Ну і чого очікувати завтра? Це дуже важливе питання. Вітаю ще раз, Олексію. Насправді у самому прес-центрі штабу Юлії Тимошенко зараз вже порожніє, журналістів менше, і остання офіційна інформація тут лунала о 22-й годині. Проте на іншому поверсі, на поверсі вище, засідає сам штаб Юлії Тимошенко, її команда, і там панує геть інший настрій. Сама Юлія Володимирівна у піднесеному доволі настрої. Там переможні і гасла лунають, і впевненість в тому, що завтра результати, офіційні результати після підрахунку протоколів будуть геть іншими. І ось якщо дивитися останні дані, які мені надали у штабі, то зараз команда Юлії Тимошенко пробила 55% протоколів з виборчих дільниць, і за підрахунком її команди у Володимира Зеленського рейтинг трохи більше 27%, у Юлії Тимошенко трохи більше 16%, у Петра Порошенка трохи більше 15%. Але це їх дані, їх паралельні підрахунки. І повторюся, вони впевнені, що завтра результати виборів, результати голосування будуть геть відрізнятися від екзит-полів. Наразі це вся інформація. Олексію. Спасибі, колего. Це була Катерина Лисенко. Вона працювала сьогодні у штабі Юлії Тимошенко.